Так, ми рухаємось далі, приводимо знову себе до гарної фізичної форми, в тонус, ранкові вправи для корекції тіла. Фітнес-клуб «Атом» та тренер Марія Гройсман сьогодні розповість і покаже більш детально, тому, я думаю, маленька, коротенька зарядочка кожного ранку має вас бадьорити. По-перше, по-друге, результатом будете втішатись вже зовсім скоро. Отож, збираємо всі наші сили і вперед, робимо себе красивішим. Спорт можна полюбити тільки під час тренувань. Зараз приєднуйся до нас, і ти залишишся задоволений собою та своїм тілом. Це ранкова рубрика «Спорт». Мене звати Марія, і ми з дівчатами із фітнес-центру «Атом» продемонструємо вам вправи, які додадуть корекції вашій талії. Зараз ми ніжки наші ставимо в лінію з плечем, витягуємо руки через сторони, підкручуємо таз та на видих починаємо стискати наші бокові м'язи. Пам'ятайте про правильне дихання. Вдих через центр, видих, коли ми тягнемося у бік. Ще три. Два. Та останній. Супер. Залишились через центр, підтягнули наші животики. Трішки можна штовхнути таз уперед, стягнути лопатки до центру і опустити плече вниз. Так ми робимо гарну струнку поставу і стартуємо наступну вправу. На видих ми робимо правий нахил у бік і стискаємо наші м'язи. Поступово можна збільшувати темп і збільшувати вагу. Але пам'ятайте, зловживати даними вправами не потрібно. Виконуємо раз в 10 днів приблизно по 3 підходи. Гарно коректуємося. Ще 4 нахили. 3. Два. Та останній. Піднімаємо наші руки догори. На видих права нога і правий нахил. І видих лівий. Поступово. Про нашу поставу. Тримаємо її рівненькою та стрункою. Все гарно стискаємо. Продовжуємо працювати. А також хочу нагадати вам те, що якщо ми просто спостерігаємо, від цього результату не буде. Потрібно приєднуватися і виконувати вправи разом з нами. Ми можемо звільнити наші руки від ваги і додати вправи для гнучкості. На видих гарно тягнемось, посміхаємось і в інший бік. Ніжку заводимо, руки, гарно розтягнули м'язи. І повернулися в центр. Струнка жінка завжди досягає того, про що жінка у халаті може тільки мріяти. Вибір за вами!